над левым, по-моему, я вже гунга повторюю. Нема нічого легкого тут. Тому що, во-первых, треба ходити багато, бігати багато, видержка повинна бути. Считати надо. В общем, легкого вообще нема ничего. Все даже просто. Ну, ляж полеж, блин, с винтовка, ляж на винтовку и полеж хотя бы часа 3-4. И ты поймешь сразу все, что, и, что я, блин, маю сказати. Не там ляжеш. От если отделить вибор місця, да, скажем, что це не важливо, важливо там, например, там, ну, посчитати правильно. Ну, ти можеш посчитати правильно, ну таке зробити один постріл і все, і тебе немає, тому що от, вибереш погане місце, туди зразу прилетить. Тобто, понятно, що все, все друг за друга цепляється і все важне. Тобто, де ти вибереш позицію собі, блін, як якщо правильно посчитаєш вітер, повністю всю цю систему зробиш правильно, правильно нажмеш на курочок, без всяких там дерганин і тому подобне. Тобто, все воно друг за друга цепляється, все важно. На початках так. Була лють, коли я дізнався, що в моє село зайшли підари, коли вони зайшли в мій будинок. Але потім я просто заспокоївся, бо в снайпінгу спокій — це займає одну з ключових деталей роботи снайпера. Першого так я запам'ятав. Це була невелика відстань для того калібру, з яким я працюю. В принципі, там не треба було ні вітру враховувати. Дистанція в мене вже була виставлена зранку. Було темно, дуже не видно нічого. Ми зайшли на позиції, змінили. Я вів спостереження цілий день. За цілий день я зробив два постріли, один з них влучний. І це було вже майже в сутінках, було майже нічого не видно в днівну оптику. Що підара не врятувало, так це те, що він був на фоні білого будинку. Я просто побачив тінь. Їх було двоє, вони вийшли з одного будинку, перебігали на інший. Перед цим був постріл з РПГ в нашу сторону, воно лягло справа метрів в 20. І готувався вже другий постріл, але він не встиг.